які визначають культурології як науку, що вивчає побутові та культурні особливості світу. Також можемо апелювати до цього поняття як процесу або вже реалізованого вияву через соціальні та мистецькі форми буття людини. Важливим завданням науки етнокультурології є вияснення напрямку культури того чи іншого етносу, уставлені до людини як такої, що живе в тісному контакті зі світом, відтворює його в собі і себе в ньому, бо ж поняття етносу є пов'язане зі спільними рисами традиційних форм народного побуту, звичаїв, обрядів, з глибоким проникненням у соціальну суть явищ і характерів. Оскільки культура завжди є емоційним висловленням економічної сутності цивілізації, цілості чи етносу, то і образи етнокультурології віддзеркалюються в економічних уявленнях людей про навколишнє середовище. Рідкісний досвід сторічного життя і 80-річної мистецько-педагогічної діяльності Павла Івановича Муравського, патріарха української хорової культури, змушує все прискіпливіше розглядати його у ракурсі загальноцивілізаційного поступу України як держави. Збереження власної ідентичності та державності, внутрішні та зовнішні загрози етнонаціональним традиціям українського життя і формування сучасної ментальності, далекої навіть від загальногуманістичних, все це не могло не турбувати непересічну особистість Павла Івановича Муравського. Основним постулатом хорової школи, якого була установка «Чистота співу, чистота душі». У своїх дитячих спогадах маестро з пієтетом згадує великодні свята, церкві, а особливо щемливим споменом є оповідь про те, як одного разу мама залишила його вдома одного, сама пішла до сусіднього села в церкву. Мені стало скучно і жалісно, лишень у спогадах. І п'ятилітнім хлопчиком вирушає у багатокілометрову подорож до мами. Цей епізод слід вважати символічним знаком його руху у життєвому просторі до своєї зоряної мрії, образу матері як сакрального символу етнонаціональної і етнокультурної основи, що у Гайдегера іменується «Дім, поле, храм». Значення особистого родового етнонаціонального існування, у якому дім означає місце родинної вкоріненості, поле – життєвий творчий шлях, а храм – сакральне святовідношення до світу. За визначенням науковців, культурно-історичний сенс родового буття звершується в етноментальності, етнічному самоусвідомленні, в неповторних стереотипах поведінки особистості. Звертає увагу на себе той факт, з якою точністю у своїх спогадах Павло Іванович Муравський описує матеріально-побутові умови існування їх, села, роду, звичок, місцевого населення, наводить вислови односельців тощо. Така укоріненість зацікавленості у процесах соціуму – визначальна риса його особистості протягом всього життя. Філософ Володимир Анатолійович Личковах визначає етнос як біосоціальну єдність, що формується як природою, так і історією, як кревно-генетичними, так і ментально-психологічними характеристиками. Однією з визначних категорій цього напрямку є культурна ментальність, що в повсякденності і життєтворчості Павла Івановича Муравського висловлюється як незборима ідея світла і добра. Молодим хлопцем, вихованим на народних традиціях, опрацювання народних пісень для хору земляком Миколою Дмитровичем Леонтовичем сприймаються невід'ємною частиною буття свого роду українського етносу. Павло Іванович згадує, що його старший брат
Дмитро співав у хорі під родою Миколи Леонтовича і, повернувшись до рідного села, організував хор, у якому співав ще хлопчиком партію «Альта» і «Павло». Звісно, репертуар колективу складався тоді з народних пісень і аранжувань самого Миколи Леонтовича. Тож, пройшовши драматичний шлях засилля більшовицького проєкту «Диктатури робочих і крестьян», як хорменстер і професор Київської консерваторії імені Петра Ілліча Чайковського, Павло Іванович звертається до монодійних співів Києво-Печерської лаври і здійснює їх записи на українському радіо. У подальшому доля подарувала маестро ще один знак повернення до своєї заповітної зірки, здійснення записів народних пісень у опрацюванні Миколи Леонтовича з хором студентів Київської консерваторії і був удостоєний за цю роботу звання лауреата Національної премії імені Тараса Шевченка. Принагідно пригадаємо, що Олександр Кошиць вважав монодійний київський розпів 16 століття повністю адаптованим до мелодики давніх обрядових співів Київської Русі, що говорить про збережені в ньому глибинні соціопсихологічні шари світовідношення українського етносу, так іменованого колективного посесвідомого. Пригадаємо також, що Микола Леонтович отримав освіту в духовній семінарії і був разом з Кирилом Стеценком серед перших композиторів, що у певний період фокусували свою увагу на створенні літургійних піснеспівів для новоутвореної тоді автокефальної української церкви у національній співочій традиції. Згадуючи ставлення Павла Івановича Муравського до музики Кирила Стеценка і Миколи Леонтовича, можна констатувати спорідненість його культурної ментальності з їх творчістю, закріпленою у переживаннях форм руху, мелодики, відчутті просторовості і емоційності музики як життєвого світу українського етносу. У цьому сенсі в словах кожну хорову партію у творах Леонтовича можна виконувати як сольний твір, висловлено квінтесенцію ставлення маестро до співу акапела, як феєрії монодійного дійства. Підтверджує цей постулат і неймовірне за своєю емоційною силою трактування одного з духовних концертів Кирила Стеценка 90-літнім маестро у Національній філармонії, в якому кожна партія була перешита так, що, здається, і самі студенти, хористи відчули себе тоді в іншому вимірі. Важливим принципом української етноментальності є гікордоцентризм, що виявляється у перевагах емоційно-вольового принципу над раціональним і збігається з ідеалом цільного знання, характерного для філософії етнокультури ще праслов'янської доби. Об'єднання думки, почуття волі і віри проявляється синкретизм духу святості і спасіння. Крім того, в характері українців це пов'язано із поетичністю світосприйняття і постійним очікуванням чуда. Павло Іванович Муравський у своїх хорових правилах орієнтується саме на такий образ учасника хорового дійства. Висловлюючись про чистоту співу, маестро прирівнює її до чистоти душі і повторює цю думку у найрізноманітніших варіантах. Але найважливішою з точки зору етнопсихології кордоцентризму є така його позиція. Тільки чистий спів, як чиста вода, чисте повітря, чиста душа може зворушити людину і задовольнити її духовне прагнення. Чистота співу і чистота душі є квінтесенцією хорової школи Павла Івановича Муравського, тим духовним п'ятим елементом, що його мислили ще давньогрецькі філософи у порівнянні з чотирма земними – водою, вогнем, землею і повітрям. Можна порівняти з процесами соціуму напрямок думання маестро, коли він висловлюється в такому сенсі. Нечисті звуки завжди розсіюються,
і викликають різке, крикливе звучання, а чисті звуки об'єднуються і порочують приємне звучання. Тож Павло Іванович мудрим серцем відчуває, що розсіювання і об'єднання є нагальною проблемою етносоціуму і екстраполює її вирішення до рівня єдиного можливого правила своєї хорової школи у поривання до того самого синкретизму духу святості, як ідеалу цінного знання, характерного для правічної філософії етнокультури матері України. Тут ми торкаємося ще одного напрямку української етноментальності, що проглядається у правилах хорової школи Павла Івановича Муравського софійності, як принципу мудрої організації життя людей, довершеності і гармонії. Єдність землі, неба, перемога добра над злом, віра, надія, любов – ці постулати об'єднують в українській етноментальності інтелектуальні, моральні та естетичні виміри і визначають їх найвищою цінністю у порівнянні з науковими знаннями або раціональністю. Можна подивуватися тому, як в українській душі, що проходить горнило більшовицьких експериментів, залишається вічне світло софійної мудрості. Морально-естетичні позиції маестро, описані у його хорові правила, тому підтвердження. Назвемо деякі з них. До музики і взагалі до мистецтва, як і до життя, треба ставитися дуже відповідально. У музиці, як і в архітектурі, один принцип – міцність, користь і краса. Уся краса в чистоті, а у чистоті має бути основа, світло. У справжнього професіонала музика повинна спочатку оживати в душі. Особливо сповненим болю є висловлювання Павла Івановича Муравського з приводу занепаду в Україні не лише хорової культури, але й моралі, його влучні зауваження про те, що необхідно не тільки чистості,